Ігрова миша DM7 Switch, і це дуже крутелезна миша, бо в неї можна замінювати ці самі свічі. Тобто ті самі кнопки, які ми натискаємо, коли шмаляємо у когось, чи поцілюємо, чи щось інше. Тобто це ось такі маленькі штукенці, і я їх накупив з цією мишкою, бо, скажімо так, ігровий ноутбук в мене є, а мишки немає зараз, бо зламалася моя стара X7, і настав час купувати щось нове. І ця миша мене трохи заінтригувала, бо якщо ви ігроман, то ви знаєте, що тут сенсор Pixar 3370. Ви знаєте, що це за сенсор. Вона важить лише 65 грамів, має таку собі ненав'язливе підсвітлення, а ще в нього дуже-дуже якісний кабель. І я купив до цієї штукенці ще ось такий Dream Machines, DMPad XL. Це в нас килимок для миші та ще й для клавіатури одночасно. Це все буде по порядку. І знаєте, що тут саме головне? Що для того, щоб розібрати це дійство, мені не потрібно розбирати усю мишу. Просто не потрібно. І тут в нас, дивіться, є сама миша, до якої є додаток під комп'ютер, де ви можете робити макроси, де ви можете керувати розподільчою здатністю, тобто кастомізувати DPI. DPI тут до 19000 DPI. Від 400, то що я ставив, до 19000. І мені дуже це сподобалось. Но все, ми зараз будемо оговорювати це на каналі Технозон Україна. Давайте це вже скидаємо. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Так, відкладаємо це все поки що. Килимки, миші. І будемо дивитись на фірмовому сайті, що вона з себе уявляє, що нам пише сам виробник. Перед тим я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити найцікавіші наші огляди, а ще й посилання на перевіреного продавця, де я купував, лежить у опису під цим відео. Ми на сайті Dream Machines. DM7 Switch, ну як вони пишуть, вибере ідеальний перемикач для вашого стилю гри. Я поясню. Спочатку ми технічні характеристики подивимось. Ціна 1500 гривень, 7 метрів на секунду у нас максимальна швидкість, в нас 1000 Гц час опиту, тобто частота опиту. Спочатку в нас стоять перемикачі Kyle GM8.0, це в нас з ресурсом 80 мільйонів натискань. Сенсор PixArt 3370, вже я казав, USB позолочений, і в нас є DPI 400, 800, 1600, 3200, 5000 і 19. LOT в нас, Lift of Distance, приблизно 1,8 мм. І, звісно, в нас права кнопка Kyle, ліва кнопка Kyle, бокові кнопки на 3 мільйони натискань, і колесо в нас Huano. Тобто, от така цікава штукенція в нас є. Але що ж таке перемикачі, про що йде мова, ну, ті, хто не знає. Це в нас, чесно скажу, це просто не перемикачі, а просто кнопки, так, звичайними словами. І їх є в нас аж 4 види. Є в нас Kyle GM8.1, термін служби 80 мільйонів натискань. Тут ще вони, знаєте, як диференціюються за силою натискання та чутливістю. У цих сила натискання середня, а чутливість висока. У Huano Blue Shell в них термін служби 20 мільйонів натискань, сила натискання висока і чутливість висока. І Omron в нас є, термін служби 20 і 50, це два види в нас мільйонів натискань, і сила натискання низька, і чутливість низька. Тобто ви можете їх купити. Вони коштують там копійки. Ви можете їх купити і просто обрати, з яким вам зручніше, що вам підходить ліпше. Це просто. Для того, щоб розібрати, вам не треба ніяких навіть викруток. Ви просто натиснули одну кнопку, ви зняли кнопки, які поверху цих свічей, і просто замінили. Я зараз все покажу. Так, не дозволяйте іншим диктувати, оберіть ігрову миш DM7 Switch і покажіть, хто справжній лідер. Перемикачі, звісно, просто міняються. Є три види: Omron, Huano, Kyle.
І тут вони описують, що там до 20 мільйонів Хуано в нас забезпечує неймовірно швидку реакцію на команду користувача, і є в нас сенсор PixArt, ну як вони пишуть тут, цей неймовірно ефективний датчик виведе ваші рефлекси і точність на найвищий рівень. Ну і технічні характеристики я вже вам зачитував. Що скажу від себе, миша дуже-дуже крутилезна, і поясню чому. Я грав на ній в Horizon, хто грав у Horizon, там потрібно вицілювати з луку, і, чесно кажучи, дуже-дуже погано можна поцілити, якщо у вас миша з низьким DPI чи з нечесним DPI, бо у вас немає тої плавності для того, щоб точно поцілити з першого разу. Зараз покажу, як я буду грати у Horizon. Давайте подивимось ближче на саму мишу. Спочатку подивимось на мишу. Понизу у нас є кнопка перемикання DPI. Звісно, є скользяки, як я їх називаю, датчик, сенсор. Є в нас дві кнопки поверху. Коло, колищатко Хуано, з кнопкою є бокові ось такі кнопочки, і з цього боку нічого немає. Далі, самі по собі свічі. Усі 4 я заказав. Це в нас Хуано 20 мільйонів натискань, це в нас Омрон на 50, це Омрон на 20, і це в нас Кайл на 80. Зараз ми з вами замінимо, ну, слухайте, я хочу вам показати дріт, який тут є. Це дуже-дуже крута річ. Він плетений, м'який і дуже-дуже легкий, надлегкий. Є ось така застібка силиконова. Сама по собі миша дуже-дуже плавно має плавний ход. Зараз ми відкриємо. Для того, щоб відкрити, нам потрібно натиснути. Це теж у нас кнопка. І ми просто натискаємо і трохи зміщуємо кнопку вперед. Потім підіймаємо вверх і достаємо. Все. Те саме ми робимо з іншою кнопкою. Уперед, вверх, дістали. Дуже-дуже просто. Щоб дістати сенсори, потрібно просто натиснути на оці вуса, які тут є, і дістати ці самі сенсори. Дістаємо лівий і правий. Просто їх замінюємо. Ну, натиснули, дістали один. Натиснули, дістали інші, взяли інші свічі, дістали їх і просто вставили. Один, два. Усе. І ставимо у мишку. Будь ласка. Раз. Два. Вони просто сіли у посадове місце. Далі. Раз. Два. Усе. Все працює дуже тихо, дуже круто. Це складемо. Свічі відкладаємо. USB з позолотою. Зараз будемо... А, і знаєте, що хотів показати? Ще, що в нас є підсвітлення. Ну, як керувати підсвітленням, покажу трохи пізніше. Зараз тут є такий ефект, там є ще два ефекти. Тепер килимок. Килимок. Це XL-килимок. Зараз ще подивимось на сайті виробника, що то за килимок. Килимок з прорезиненим ось такою підложкою, щоб воно не йорзало, скажімо так, не їздило. Поверху, у нас, бачите, кутова стрічка, 3 мм товщина. І водостійке покриття, так що якщо ви пролили сюди якусь рідину, нічого страшного не буде. Щоб ви розуміли, як він сидить, ну, в нас є, звісно, логотип Dream Machines, бачите? Щоб ви розуміли, як воно сидить, зараз я зі столом. Просто воно не те, що не ковзає, ніяк воно не рухається зовсім, тільки з поверхньою. Для того, щоб його змістити, вам потрібно підіймати його повністю. Давайте я його зараз поставлю і буду вже тестити. Бачите, в мене є додаток DM5 Blink, це я колись використовував DM5, я робив огляд, до речі, а тут DM7 Switch. Дивіться, що в нас тут є. Є додаток. Дуже прикольно. До речі, миша їздить по цьому килимку просто неймовірно. Це такий кайф. Ви її зовсім не відчуваєте, ту мишу, не відчуваєте той килимок. Дивіться, як красиво, а? Красиво?
Красиво. Тепер. Перша у нас вкладочка, де ми можемо використовувати 6 кнопок. І усі ці 6 кнопок ми можемо кастомізувати. На кожну кнопку ми можемо поставити ліву кнопку, праву, середню, ліву клавішу, праву клавішу, прокрутити двойний, подвійний клік, потрійний клік, зміна режимів підсвітлювання, прицілювання, вицілювання, вимикання, ярлик, макроси. Так, тут є макроси, файли з даним, частота опросу підвищити чи понизити. І все це можна використовувати з 5 профілями, 5 файлами даними. Тобто ви можете створювати нескінченну кількість профілів і на кожному профілі ще й з файлами даними користуватись різноманітними файлами даних. Далі. Тут у нас потужність. Потужність – це в нас DPI, і є в нас розділ частота опросу. Це в нас від 125 Гц до 1000 Гц можемо обирати. Також ви можете обирати різноманітні режими DPI 400, 800, 1600, 3200, 5000, 19. Зараз перевіримо 1600. Максимально, що я можу на комп'ютері перевірити, це в нас 1600, бо не вистачає розподільчої здатності екрану. Поясню. Ну, давайте тут задамо 1600. І тут дистанція в нас буде 2. Ну, 2 вже все, вона не хоче. Тут буде дистанція 2. Тепер ми просто, ну, я кладу лінійку, щоб було рівно, по лінійці веду. Потім захватуємо лівою кнопочкою червоний маркер і тягнемо до синього. Хоп, 1600. Ну, я трохи перейшов. 3200 ми вже... А, ну, 3200 зможемо? 3200. Так, зможемо 3200 перевірити. Ну, для цього нам треба перемкнути його у режим 3200. О, вже не так комфортно його. 3200. Ось, 3200 рівно. А вже там те, що вище, перевірити неможливо, бо для цього нам потрібен більший монітор. Тобто на цьому моніторі я можу використовувати 3200, якщо там граю, поцілюю і все інше. Перемикання в нас тут ще міняє світ знизу, ще міняє колір знизу, у нас індикатор тих самих DPI. Ану, що там 19 тисяч максимально, воно просто як скажена бігає той курсор по екрану, але ми можемо у тому ж самому DM Switch задати швидкість миші різноманітну і різноманітний DPI використовувати. Далі в нас підсвітлення є в нас постійне, скажімо так, постійний колір можемо завдати. Також в нас є дихання і є неон, є різноманітні ефекти. Давайте примінимо. О, такий неоновий світло. Неоновий світло. Це дихання. А нам потрібно неон з великою швидкістю. Це теж можна для профілів задавати з файлами даних. І макроси. Що таке макроси? Це набір команд, які використовує мишка. Ви можете їх записувати, а можете додавати власноруч. Ну, наприклад, мені потрібно, щоб там при натисканні на кнопку макрос, в мене, наприклад, у CSGO було прицілювання лівою кнопкою, потім постріл, прицілювання правою, постріл лівою і потім вимикання прицілу. Тобто я хочу, щоб працювало так. Я натискаю почати запис, натискаю ліву кнопку, створюю макрос. Ось такий перший в мене макрос. Натискаю запис і натискаю ліву кнопку. Ой, праву кнопку. Натиснув ліву кнопку. І потім натиснув праву. Тобто, ну так, чи праву вже не потрібно, бо воно, ой, я зупинити, можна видалити деякі моменти. І воно робить
натискання і віджимання. Тобто ми можемо зробити тільки натискання, і воно буде держати, як натиснути, без відтискання цієї кнопки. Можемо виставляти затримку, можемо виставляти кількість циклів. Дуже круто. А потім назначити макроси і отримати переваги саме у грі. Так, ми у Horizon. І, звісно, тут для того, щоб стріляти з луку, тут потрібна дуже крута миш. А миш дійсно класно дає вицілювати. Дуже м'який, дуже-дуже крутелезний м'який процес прицілювання. Зараз підемо, знайдемо якихось роботів, якусь машину, яка там нам дуже заважає жити. І просто пристрелимо її. Хто грає у Horizon? Хто грав? Я на PlayStation 5, це я на компі почав проходити. Я на PlayStation 5 пройшов усе, що є. І зараз граю останнє доповнення до другої частини. Ну ось давайте спробуємо поцілити. Тюх, з першого разу. Просто неймовірно. Давайте ще разочок. Давайте. А ну іди сюди. З першого разу. Просто неймовірно можна цілити. Вицілювати дуже плавне переміщення. Я можу переміщуватись і цілити одночасно, без фантомних якихось нажать. Дивіться. Просто, без фантомних. Немає нічого, ніякого фантому, немає дрифту. Тобто цей сенсор, який тут стоїть у поєднанні з цим килимком, дуже-дуже круте поєднання. Так, а де в нас хто ще є? Ну, давайте сходимо сюди, там трохи пробежимо. Може, ще когось знайдемо. І он ще пару таких там є в нас машин, які хочеться прибити. В мене є тут лук для дальніх пострілів. Вицілюємо. Ой, слухайте, як точно можна прицілити. Боже, я збив деталь. Давайте ще раз. Клас! На! Огонь. Просто вогонь. Я вам кажу. Це крутелезна мишка. Давайте, бо я зараз зависну тут трохи у горі. Давайте переходити, мабуть. А ну, давайте ще одну. Приб'ємо. Не рухайся. Є! Деталь збив. Наступна деталь повинна бути. Переходимо висновки. Кажемо так. Слухайте, крутелезна мишка. Я просто закохався, бо, чесно кажучи, за таку ціну. А ціна в нас яка? На килимок цей буде в нас ціна десь приблизно 500 гривень, на мишку 1500 гривень. Це нормальні гроші, бо в мене є ноутбук Asus ігровий, а грошей на Asus ігрову миш немає, бо там ціни ви самі знаєте які, а ця миша досить має адекватну ціну, і я її, звісно, рекомендую. Отака штукенця, а з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.